Щорічне передквіття в Нідерландах проходить у супроводі снігу та дощу. Загалом понад 40 кілометрів траси долають платформи, автівки, автобуси, прикрашені квітами. Het Van der Valk Hotel 6-1 Leiden met natuurlijk de presentatie van lekkere hapjes, lekkere drankjes. До цієї події ми готуємось увесь рік. Оскільки парк приносить близько 7 мільйонів євро на рік, відкрити лише 8 тижнів, усе має бути ідеально. Загалом це свято квітів та весни. Ми маємо близько мільйона людей, наших відвідувачів. Це особливий день для нас. Що ви gewonnen hat ist Michael van Namen. Ja, dit is ze hebben die eerste Парк Кекінков щороку різний. Ми слідкуємо за усіма змінами та трендами відносно кольорів, зокрема. Важливо розробити новий дизайн і посадити нові квіти щороку, тож наступного року ви побачите геть іншу картину. Головна квітка Кекінков та сама, що і в Нідерландах. Ми прославилися нашими тюльпанами. Половина з 7 мільйонів квіток, що ми саджаємо – тюльпани. У парку близько 800 різноманітних видів тюльпанів. Люди з усіх куточків світу відвідують Кекінков. Щороку ми відкриті протягом 8 тижнів, і 1 мільйон 400 тисяч людей відвідують парк, аби насолодитися полями квітів.